На Авдіївському напрямку українські захисники та захисниці продовжують стримувати ворога, який не полишає спроб оточити місто. Зокрема, за минулу добу на цій ділянці фронту воїни ЗСУ відбили 11 атак ворога в районах Новобахмутівки, Степового, Авдіївки та ще 14 біля Первомайського та Невельського. Ворог найближчим часом буде намагатися більш масово штурмувати не тільки на Авдіївському напрямку, але й по всій лінії фронту. Про це розповів очільник тамтешньої міської військової адміністрації Віталій Барабаш. Він зазначив, що російські окупанти не залишають спроб оточити і захопити Авдіївку будь-якою ціною, не дивлячись на шалені втрати. За його словами, тільки за грудень на Авдіївському напрямку ворог втратив більше 100 одиниць броньованої техніки. Барабаш розповів, що після того, як підмерзли ґрунти, ворог більш активно застосовує техніку. Він додав, що вже є дані про підтягнення ворогом чергового танкового полку в район Макіївки. Він нагадав, що цей населений пункт від Авдіївки знаходиться на відстані 40-45 кілометрів. І для танкового підрозділу подолати цю відстань колоною можна максимум за півдня. Барабаш зазначив, що ворог добре забезпечений технікою. За його словами, останній місяць-півтора підбиті на Авдіївському напрямку танки – це здебільшого Т-90 «Прорив». Тобто це найсучасніші моделі, які є на озброєнні РФ. Він також додав, що особовий склад не є проблемою для ворога. На Авдіївському напрямку сконцентровано близько 40 тисяч окупантів. За його словами, почастішили випадки відмови окупантів йти на штурм, але ціла машина працює на те, щоб заганяти їх на цей убій, насмерть. При цьому додав, що ворожі штурми відбуваються щодня і майже цілодобово. Окупанти йдуть не по 40 осіб на штурм, як раніше, а до 10. Наразі російські загарбники докладають максимальних зусиль для окупації Степового. Про це повідомили аналітики з проєкту Deep State. За їхніми даними, попри чисельні спроби ворога просунутися вперед, ситуація в Степовому наразі незмінна. Аналітики зазначили, що також ворог активізувався в районі Авдіївських дач, що східніше коксохімічного заводу, де наразі тривають бої. Також окупанти не припиняють щоденні штурми в Первомайському. Зокрема, цього року спокійних днів там майже не було. І от якраз я далі розповім про втрати ворога. Зокрема, воїни з сил спеціальних операцій з міномета ліквідували групу росіян біля Авдіївки. Результатами своєї роботи військові поділилися в телеграм-каналі. Зазначається, що під час нічного спостереження за допомогою розвідувального дрона з тепловізійним приладом було виявлено ворожу групу з 5 осіб, що намагалися проводити розвідку. Не зволікаючи, оператори ССО відкрили по противнику вогонь з міномета. Як результат, 3 окупантів було знищено, ще 2 отримали поранення. Також в районі Авдіївки бійці Центру спеціальних операцій «Альфа» Служби безпеки України ефектно знищили російський танк. Про це повідомив український волонтер Сергій Стерненко. На опублікованих кадрах можна побачити, як українські військові зафіксували переміщення російського танка на полі. Безпілотник переслідував свою ціль, після чого завдав влучного удару в БК техніки. В результаті відбувся потужний вибух, у небо піднявся вогонь і густий дим. А військова техніка перестала функціонувати і не підлягає вже після такого, власне, вибуху відновленню. І от відзвітували про свою роботу і військові з підрозділу «Шедоу», які знищили в цьому районі російську машину з провізією. На кадрах можна побачити, як FPV-дрон наздоганяє Урал ворога і влучно знищує його. Загалом же за минулу добу на цій ділянці фронту наші військові знищили 485 російських загарбників. Про це повідомили в об'єднаному прес-центрі Сил оборони Таврійського напрямку. Зазначається, що окрім особового складу було ліквідовано 44 одиниці військової техніки, мова йде про 6 бойових броньованих машин, 3 арт-системи, 23 БПЛА, 11 автомобілів та спеціальну техніку окупантів. Загалом же за минулий тиждень на всіх ділянках фронту наші військові знищили 4990 російських загарбників. Про це повідомив Military Media Center. Зазначається, що в період з 8 по 14 січня, окрім особового складу, було ліквідовано 53 танки, 119 бойових броньованих машин, 99 артилерійських установок та 10 ракет. А от лише за допомогою БПЛА наші військові ліквідували 249 російських загарбників. Про це повідомив міністр цифрової трансформації Михайло Федоров. Також було знищено 44 танки, 65 бойових броньованих машин, 8 САУ, 33 гармати, 2 ППО, 59 вантажівок, 10 засобів РЕБ, 258 опорних пунктів, 3 склади з БК, 10 мінометів та 2 реактивні системи залпового вогню. Як повідомив військовий оглядач Костянтин Машовець, командування противника продовжує свої спроби успішно завершити операцію з оточення Авдіївського району оборони ЗСУ. Однак, очевидно, стикається на цьому шляху із певними складнощами. В першу чергу, щодо підтримання динаміки та інтенсивності своїх атакуючих штурмових дій, одразу на декількох ділянках та напрямках, маючи ключовий характер для продовження наступу. Адже для цього потрібний принаймні один невеликий нюанс – наявність достатньої кількості сил і засобів, здатних до такого роду дій протягом тривалого часу. Тобто, маючи
відповідний рівень боєздатності. Іншими словами, потрібні свіжі, тобто більш-менш боєздатні формування. Полки, бригади, на крайній випадок батальйони та роти. Причому саме тут, саме зараз і протягом достатньо тривалого часу. Саме тому командування противника запланувало переміщення 57-ї окремої мотострілецької бригади з Бахмутського на Авдіївський напрямок. Хто забув, нагадаю, на Авдіївському напрямку командування противника має у резерві принаймні 3 мотострілецьких полки, не менше 7 стрілецьких та мотострілецьких резервних батальйонів, а також до 3 формувань рівня батальйон типу «Барс». Тому постає цілком логічне запитання, навіщо переміщувати з одного активного напрямку, а під Бахмутом зараз тривають такі ж інтенсивні бої, як і під Авдіївкою, одразу 2 формування бригадного рівня. Адже з формальної точки зору під Авдіївкою так зосереджено та розгорнуто цілком достатньо сили засобів, навіть із запасом. На думку Машовця, відповіді на це питання може бути 2. Перша – це пріоритет. Іншими словами, Авдіївка для противника важливіша за Бахмут. Або для виконання поставленого перед ворогом завдання в районі Авдіївки в тому обсязі, який вимагає від нього вище командування, йому знадобиться додаткові сили і засоби, або підтримувати темп, і воно вирішило перерозподілити їх на користь одних за рахунок інших. Варто додати, що прагнення наступати одразу та скрізь може зіграти із російським командуванням злий жарт. Звичайно, атакувати, штурмувати на широкому фронті значними силами цілком можливо. І на перший погляд це виглядає дуже привабливо і ефективно, адже дозволяє потенційно досягнути швидкого результату. Але це стає дуже значною та болючою проблемою тоді, коли не приносить результату, бо в такому разі його ударні групи продовжують нести втрати у значному обсязі, при цьому не приносячи дивідендів. Таким чином окупанти будуть вимушені скорочувати розмах свого наступу, поступово звужуючи його по фронту, або зменшувати інтенсивність своїх агресивних дій, а також розмір своїх сил і засобів, які безпосередньо залучаються до них. Як зазначив Машовець, під Авдіївкою ми зараз спостерігаємо спробу російського командування зберегти запланований розмах та обсяг свого наступу, в тому числі шляхом переміщення на цей напрямок додаткових, а головне більш-менш боєздатних формувань, навіть за рахунок інших активних ділянок та напрямків. Але незабаром вони зіткнуться із ще однією жорсткою необхідністю – збільшити так звані оперативні паузи. Мається на увазі проміжки часу між періодами активізації атак, тобто періоди перегруповування їхніх передових підрозділів, безпосередньо залучених до участі в атаках та штурмах. В свою чергу, рано чи пізно противнику також доведеться перейти із схеми одразу та скрізь на іншу, почергову активізацію на визначених ділянках та напрямках, просто тому, що перша тактична схема стане дуже вартісною для російського командування. На даний момент російське керівництво вважає, що в нього поки що цілком вистачає сили засобів, ресурсів та всього іншого, щоб притримуватись першої схеми, тобто вести наступ із заданими параметрами, із бажаним темпом та розмахом. А на Бахмутському напрямку, за даними західних аналітиків, російські та українські війська продовжили бойові дії поблизу міста фортеці. Проте підтверджених змін на лінії фронту не було. Зазначається, що позиційні бої тривали в районі Хромового, Кліщіївки та Андріївки. За даними Інституту вивчення війни, українські війська могли відступити до північної околиці Богданівки, хоча інформація не підтверджена. Сили оборони відбивають ворожі штурми в районах Спірного, Хромового та у напрямку Іванівського, а також на південному фланзі в районах Кліщіївки та Андріївки. Спікер 26-ї артилерійської бригади ЗСУ Олег Калашніков називає перелічені вищі села пріоритетними цілями противника. З його словами, на це завдання кинули 11-ту десантно-штурмову бригаду з Улан-Удэ, щоб довести, що десантура здатна самостійно здобувати перемоги. Також ворог тримає під вогневим контролем дорогу на часі В'яр, яка забезпечує українську логістику. Останнім часом окупанти менше атакують живою силою та важкою технікою, але артилерія працює вдень та вночі. Самі російські Z-військори називають наступ на часі В'яр повзучими і визнають, що якщо успіхи і будуть, то поступовими. Олександр Мусієнко впевнений, що швидкий ворожий прорив на часі В'яр неможливий. Як мінімум тому, що наші сили утримують панівні висоти в районі міста і досить ефективно відбивають атаки. Ймовірно, бої тут у повзучій наступальній манері продовжуватимуться до весни. А далі, можливо, росіяни дещо пригальмують.